7 років без Криму. 16 березня 2014 року на півострові провели референдум. Жителям запропонували обрати – або відновити Конституцію 1992 року та залишитися у складі України, або ж стати частиною Росії. За останній варіант, за версією організаторів, кримчани проголосували майже одностайно. Тим часом українська влада визнала референдум нелегітимним. Та вже 7 років, як високопосадовці обіцяють повернути півострів до складу нашої країни. Чи вийде? Спитаємо народних експертів. Навіть не знаю. Це дуже складний питання. Я особо не цікавлюся політикою, але хотілося б, щоб Крим був знову нашим. Хотілося б, але зараз в найближчій перспективі, напевно, нічого не вийде. Багато людей не хочуть його повернення. В тому числі і ті, хто при владі зараз теж. Як ви вважаєте, чи вдасться Україні повернути Крим? Ну, поки Путін є, ні. Обов'язково поверне, коли не знаю, але підстави для цього усі є. Якщо наші голови зміняться, прийдуть нові, більш патріотичні, то все буде гарно. Ну, лично моє мнение, что нет. Если в этом будет присутствовать чей-то личный интерес, я думаю, то может, конечно, это в принципе возможно, чисто теоретически. Мне кажется, на данный момент есть вопросы, которые в большем приоритете. Повернемо. Колись, якось. Думаю, что все равно мировое сообщество надавит на Россию. И все-таки власть поменяется в России когда-то. И все вернется на свои круги. Ой, я вообще политичный. Я тоже. Есть люди, которые мешают нынешней власти поступать так, как они хотят. И у них большие деньги. А деньги еще никто не отменял. И не все поступают по совести. Вот я так думаю. Вот. Но хотелось бы, потому что я считаю, хоть я родилась в России, но я считаю Крым украинским. Я думаю, що в даному випадку і на даний момент не зможе повернути Крим, тому що вона для цього, в принципі, нічого не робить. Теоретично це можливо, але коли і люди, і влада будуть цього прагнути, глобальні питання не вирішуються, а на якихось, не знаю, там, на цінах ковбаси зосередилися в магазині і відволікають усіляко думку людей від цього. Чи зможе Україна повернути Крим? А Україні не потрібно повертати Крим. Крим – це і є Україна.